Доброго дня! З вами маркет вимірювальної техніки Сімольт. І сьогодні у нас на огляді одні з найкращих вологомірів деревини на нашому ринку – вологоміри марки Merlin. Сьогодні ми розглянемо лінійку HM9, вологоміри якої представлені кількома моделями і відрізняються між собою глибиною проникнення. Вологоміри поставляються в якісному кейсі. Мають російськомовне меню, легке керування, в деяких моделях є зміна глибини проникнення, її можна регулювати. Тип деревини вибирається за щільністю та за назвою, стрілочками вгору або вниз. Сенсор приладу розташовується на тильному боці і являє собою пластину. Давайте вимірюємо вологість деревини. У нас є зразок ясеня. Для такої товщини ми вибрали модель з глибиною проникнення 25 мм. Тобто зараз поле не має достати до нашого металевого столу. І розглянемо, як результат. Результат 7,3%. Спробуємо повторюваність приладу. Як бачимо, прилад має дуже гарну повторюваність вимірювання. Розглянемо, чим відрізняються моделі. Кожна модель при вмиканні зазначається на екрані. В даному випадку модель VS25. Це модель з глибиною проникнення 25 мм. І вона вказана на екрані. Інша модель. Модель VS1 має регульовану глибину проникнення від 0,5 до 3 мм. І модель VS5, яка має глибину вимірювання 5-8 мм від 5 мм. Також в лінійці є моделі VS13 з глибиною проникнення 40 мм та модель VS Duo, яка поєднує в собі дві моделі. Один датчик, як у VS5 з глибиною проникнення 5 мм, другий датчик, як у VS25 з глибиною проникнення 25 мм. Вологоміри Merlin є одним із найкращих на ринку України і здобули вже репутацію еталонних. Єдиним недоліком даних вологомірів є їх висока ціна. Придбати продукцію марки Merlin ви можете у її офіційного представника в Україні маркетовимірювальної техніки Сімвольт. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.